Ось він герой, вірніше, антигерой нашого часу. Депутат від «Свободи» Ігор Мірошніченко. Скандальна зірка політичного небосхилу. Йому вдячні російські пропагандисти за ілюстрацію, як оголтілі націоналісти на Україні розправляються з інакомислієм. Хоча Бог з ними, з Кисельовими, з цією ганьбою нам жити. І як на цьому поставити крапку? Депутати перетворилися у особливу касту недоторканих і від безкарності у багатьох зносить дах. Олеся Комарницька згадала лише частину скандалів, пов'язану із народними депутатами, і разом із адвокатами порахувала, скільки їм би за це світило. Заяву пиши. Лічені хвилини брутального перформансу і сумнівна слава надовго. Коли депутати товчуть один одного у залі під куполом, це називається політична боротьба. А коли махають кулаками за межами Верховної Ради, то це громадянська позиція. Ти будеш за мої гроші, у моїй країні керувати, руки прибери. Прибрати руки означає стояти струнко, коли тебе лупцюватимуть. Це кіно переглянули сотні тисяч обурених глядачів. Вкотре переконавшись, депутату можна все. Простому посполитому тільки втиратися. Ти українець? Гівнюк ти, але не українець. Те, що так шокувало, лише частина сюжету, який називається «Депутати від партії «Свобода» вибивають заяву на звільнення у керівника національного телеканалу». Кульмінацію бачили одиниці. У коридорі та ліфті телекомпанії знущання не припинялися. Та слідом йшла вже пряма уголовка, ну, совершенно пряма уголовка, тому що якщо у чоловіка розсечен лоб, это значит, или был нанесен удар, ну, за волосы об угол стола, ну, по-иному такое рассечение появиться просто не могло. Очевидним є факт приниження честі і гідності людини. Явним є тиск застосування фізичної сили. Цього вистачить щонайменше на кілька років в'язниці. Але у Генеральній прокуратурі, яку очолює висуванець «Свободи», ще розбиратимуться. Всі обставини будуть досліджені під час розслідування справи. Юристи, не чекаючи розслідувань, свій категоричний і невтішний висновок вже зробили. Справа безперспективна. За всю історію України є буквально всього три випадки, коли Верховна Рада давала дозвіл на притягнення своїх же колег, народних депутатів, до кримінальної відповідальності. Депутатська недоторканність – індульгенція від правопорушень і злочинів. Її хотіли скасувати ще за результатами референдуму у 2000 році. Народ проголосував. Але парламент позбавляти себе солодкого привілею не захотів. Відтоді людина з мандатом і з законом на «ти». Гучний скандал 2007-го. Два генпрокурори, поновлений судом В'ячеслав Піскун і призначений президентом Віктор Шемчук не поділили крісло. На таран головного осередку законності пішли депутати. Майор, пропусти. Вибачте, не можу. Давай його видержимося. Та не трогай, не трогай народного депутата руками, не трогай. Генпрокуратура почала розслідування, а потім спустила його на гальмах без скрипу. Нові двері встановили коштом бюджету. Побиті до депутатів претензій не мали. А ось народний депутат Бондарєв ставить агітаційний намет там, де хоче. Міліціонери тільки не зібралися скласти адмінпротокол, як одразу ж поплатилися. Кого знімати? Що їм робити? Називай 02, нападіння на депутата Верховної Ради. Під вигуки. Народний депутат не чіпати, він розпускає руки, зриває з правоохоронця погони, ламає йому телефон і відверто погрожує. Чекай, 2006-го непощастило регіоналу Калашникову. Йому не сподобалася робота журналістів телеканалу СТБ. Відібрали касету, вдарили оператора. Четверо різних слідчих складу злочину не побачили. Значить, зайка, я прошу, забудь эту тему. Але не забули журналісти. Їм вдалося зіпсувати депутатську кар'єру Калашникову. До виборчого списку на наступні перегони його не взяли. А от 2011-й мерседес депутата Ландика зупинив інспектор. Народний обранець сам рук не розпускав, з машини вийшов його охоронець, який кулаками почав доводити служаці, що той не правий. Потім був відомий телефонний дзвінок керівнику Луганської ДАІ з погрозами. І в суд подаю, і буду їздити тепер, охрана міліцейська, і буду їх якщо ви так їм, мені ви не вірите, вірите їм. Коли ця історія потрапила у пресу, депутат Ландик із охоронцем вибачилися, але інспекторів звільнили. В даній ситуації народний депутат мог виступати, навіть якщо він сам не бив, але був організатором даної бійки,
мог понести відповідальності від 5 до 8 років позбавлення волі. Тільки один чинний депутат за 23 роки незалежності потрапив за грати. 2009-го народний обранець Віктор Лозинський жорстоко вбив людину. Відмазати його не вдалося. Історій із депутатським свавіллям безліч. Вони живуть в інтернеті своїм життям і постійно поповнюються. Депутати недоторканність трактують як хочуть. Геть звідси! Ти на депутата руку піднімає. Дуже тут я депутати. Хто такий? Ти так представляєшся. Ти злодій. А ви судили хоч раз народного депутата? Ні. Ні. Ні разу. Полковника? Так. Міністра? Так, але депутати ніколи. Їхні подвиги до суду просто не доходять, хоча недоторканність згідно із законом передбачає лише згоду Верховної Ради на притягнення депутата до відповідальності. І правоохоронці мають всі законні можливості припиняти протиправні дії. Просто навчені гірким досвідом, не хочуть зв'язуватися із людьми з мандатом. Серед народних депутатів точно така ж так звана кругова порука. Вони добре розуміють, що якщо вони зараз дадуть дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності когось своїх колег, не факт, що через деякий час аналогічно будуть точно так же відноситися до нього, дадуть дозвіл про притягнення його до відповідальності. Новий скандал зі свободівцями вкотре засвідчив, що і в помайданний час депутатський імунітет залишається інструментом розправи. Це і далі знищує у людей віру в закон та справедливість. Це просто мерзко з чоловічої і мужської точки зрення. А то, що це депутати, ну це взагалі, пардон, ні в які ворота не лізе. Депутат Мірошниченко під тиском громадськості, яка жорстко його засудила, якось крізь зуби вельми оптично і навіть некоректно вибачився і пообіцяв відмовитися від недоторканності для неупередженого слідства. Але ця обіцянка, по суті, нічого не варта, адже законом не передбачена така індивідуальна відмова, а подання з Генпрокуратури до Верховної Ради так і не надходило. Закон знову спіткнувся об мандат. Олеся Комарницька, «Дістало».